Доброго ранку. Ми розпочинаємо новий інформаційний тиждень разом із телевізійними новинами Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. У Миколаєві жителі у серпні зафіксували поодинокі випадки цвітіння бузку, акації та каштанів. Наша знімальна група з'ясовувала причини другого за сезон цвітіння дерев. Мікрорайон Ліський – одне з місць в Миколаєві, де вдруге за рік зацвіли каштани. Квітуче дерево ми побачили на вулиці Крилова за парканом школи-інтернату номер 7. На гілках одночасно всохле листя і сутвіття, і завязі плодів. Це явище спричинив стрес, який перенесла рослина. Серед причин – кліматичні зміни, говорить еколог Олег Деркач. Ми мали, очевидно, якісь аномальні умови, як завжди, кліматичні, літні, наприклад, літня спека, тривалий час. Так? Бронзі знаходилися спокою, а потім, наприклад, якісь низка холодних ночей, або пішли дощі і створили такі умови, які нагадали, наприклад, весняні умови, благоприємні. Вивели їх стало спокою бронзі, і вони передчасно зацвіли. Синоптик Роман Мурмило розповідає, що його колеги спостерігають таке цвітіння дерев протягом останніх 7 років. На даний момент накопичення теплового коефіцієнту недостатньо для масового цвітіння плодових дерев та декоративних. Весна пройшла дружна з достатнім теплом, а зараз це фактично поодинокі випадки дерев, які більше тепла собі взяли, ніж сусідні. Тобто не можна сказати, що це буде чи є, чи буде масове цвітіння дерев. Спостерігається цвітіння окремих дерев в серпні місяці. Це по всій території України такі явища відбуваються. І навіть більше скажу, що на півночі від нашої країни, десь там північні області, Київщина, Житомирщина, там таких явищ навіть більше, ніж на півдні. Олена Міщенко, Юлія Кускова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У селі Чорноморка Очаківського району завершилась ювілейна 20-та Студреспубліка. Молодіжний захід тривав протягом 24-го ранку 27-го серпня і об'єднав студентів з різних регіонів України. Речі складатися будуть з двох тканин. Зараз нічого не зрозуміло. Є верхня частина повністю, вона поєднується, як би мовити. Це буде передня частина, вона от. І потім додатково будуть робитися рукава іншого кольору. Ірина Кузьменко приїхала з Полтави. У рамках студентської республіки дівчина бере участь у дизайнерському конкурсі. Цілих 2 дні видумувала дизайн, тому що нічого в голову не лізло. Буде в мене зроблене плаття та зроблена чоловіча футболка. Ну, наразі якраз мені допомагали викраювати, щоб воно хоч підійшло добре. Мені дуже подобається, що поєднується інтелектуальна частина з якоюсь творчою. Оскільки по інтелектуальній я вже виступала на нашій обласній, тому захотілося більше щось дизайнерське в моєму руслі, в якому я зараз працюю безпосередньо вдома. За кілька метрів від дизайнерської майстерні український миротворець Сергій Грабський читає учасникам з'їзду лекцію про події на сході України. Дивлячись в очі хлопцям, які стоять на передовій, треба розуміти, хто в них за спиною. І для нас дуже важливо зрозуміти, хто і про що думає сьогодні в ці складні часи, чим живе молодь, яка сьогодні збирається на цьому дійстві, тут, в цьому чудовому місті. І дуже важливо розуміти, наскільки рівень їхньої підготовки і активності, і готовності долучитися до реальних державних справ дозволить їм це зробити в найскорішій перспективі. Цього року у наметовому містечку зібралось 500 жителів імпровізованої республіки. У її межах протягом 4 днів входить власна валюта, обирається влада та діють прийняті учасниками закони. Ми питаємося тут, намагаємося бути якраз активними, просунутими і там все, що є актуальне в світовому контексті, тут запровадити, реалізувати. Дуже важливо, без того, що ми нікого нікуди не загоняємо, має бути свобода. Свобода – це принципова цінність для республіки, вільне відвідування і жодної цензури. Тема 20-ї студреспубліки – як досягти прогресу і миру в Україні та на планеті. У межах обраної тематики діяли круглі столи, тривали дебати та конкурси. Ця студентська республіка дала мені зрозуміти, що
Потрібно йти до своєї мети, йти далі. Нехай це будуть невеликі кроки, нехай це буде не на рівні країни, на рівні міста чи регіону, але потрібно до цього йти. І настане момент, коли український народ об'єднається, і тоді, тільки тоді, Україна заживе. Вона буде реально вільною, реально незалежною, і тоді в нас буде прогрес і процвітання, і мир. Вікторія Чернявська, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Поки що це все. Наступний випуск дивіться о 8:00. Я ж передаю слово у ранкову студію «Нового дня». Вони підготували для вас ще щось цікавеньке.